Навчальний процес проводиться дистанційно з 14 числа. По суті, ми відновили. В більшості він проходить успішно, тому що ця форма роботи, вона відпрацьована. І через те, що ми пережили хвилі COVID-19, і тому це вже працює нормально. Друге діло, що хтось від'їхав, хтось не має можливості приєднатися, але це зовсім небагато, можливо, там 7-8% ми підраховували. Професорсько-викладацький склад майже весь включився в роботу, бо 497 викладачів проводять цю роботу щоденно. Так що можна сказати, що освітній процес ми відновили і він проходить нормально. Формат навчання йде за певними освітніми програмами, тому якихось змін там не може бути. Друге діло, як ми будемо завершувати навчальний рік, але це вже буде окрема історія. Сьогодні виконується навчальний план і навчальна програма. До нас приїхали переселенці з Харкова, із університету Каразіну. Частина їх поїхали у більш безпечні місця, а частина залишилась у нас, і ми їх успішно вмонтували, як кажуть, в освітній процес, і вони тут проходять навчання. Також у нас є з тих чи інших університетів і професорсько-викладацький склад, і завідувачі кафедрів, вони користуються нашою бібліотекою, і ми надаємо можливість приєднуватись до наших мереж і допомагаємо їх. Так що ці питання йдуть в повному розумінні і контакті. І ми організували наш інститут міжнародної освіти історії і філософії. Професора організували курс лекцій по історії України. Про розвіяння оцих міфів, які, на жаль, до цього часу жили і в головах багатьох українців, і живуть, і процвітають в головах наших ворогів-росіян. І тому можна зайти на наш сайт і прослухати ці лекції. Вони сьогодні дуже необхідні і важливі, щоб люди в самостійний спосіб більш розуміли сутність оцеї загарбницької війни Росії проти України. Без нових навичків ми не можемо рухатись, ні працювати, ні там вести освітній процес. Тому це, звичайно, навчання потрібне, як технічно, але сьогодні дуже важливо, щоб ми і в світоглядних речах поставили крапку і розібрались, де наші друзі, де наші вороги, хто наші герої, хто і які міфи нам нав'язували, і в яку церкву ми ходимо. Тобто все в цьому плані, я думаю, що війна, яка прийшла на Україну, має покласти крапку у світоглядних речах в першу чергу. Ми тримаємо зв'язок із викладачами і студентами, які признані до Збройних сил, які знаходяться у територіальній обороні. Але найбільше ми проводимо, як кажуть, тилову роботу. Це те, що ми трошки затронули. Ми, по суті, приймаємо біженців, і більшість із них їдуть в більш безпечні місця. Але постійно у нас в перші тижні проживало десь порядка 150-160 осіб, зараз десь 60, кожен день по-різному, в середньому 60 осіб проживає біженців, ті ж студенти
проживають, за яких я згадав. Безумовно, це люди із Сум, із Харкова, із Чернігова, із Києва. Ми максимально надаємо притулок, бо наші студенти в більшості сьогодні по домівках, хоча десь біля сотні живе і наших, але в нас є місця для цього, і ми виконуємо цю роботу, і головне, що ми організували постійно харчування цих людей, підтримку, і тут я повинен подякувати членам нашої наглядової ради університету. Це Петро Григорович Душейко, це Васильченко Микола Семенович, це Мовчан Володимир Петрович, які надають матеріальну допомогу, бо ми ж не можемо десь, це університет, то нам допомагають продуктами, і ми маємо свій харчоблок, столову десь на 100 місць, і, власне кажучи, приймаємо. І тут треба згадати і подякувати і голові Звенигородської військової районної адміністрації Піковському Юрію Миколаївичу, який організував нам допомогу, і Черевко Віктору Володимировичу, який також з Звенигородщини організували допомогу, і тут Казаряну Андрію Тельмановичу і Ткаченко Юрію Олеговичу за те, що вони допомагають от університету саме підтримувати от з точки зору забезпечення харчування. От, і це якби в нас налагоджено. Постійно ми в контакті з обласною військовою адміністрацією, із управлінням освіти і науки області. Власне, виконуємо доручення, які нам, значить, доручають. І, крім того, ми створили, я б сказав, потужний такий центр, колективний центр надання допомоги територіальної обороні та Збройним силам в одному із наших корпусів. Плетуть сітки кожний день. Ми порахували, що ми вже досягаємо десь до 9 тисяч метрів квадратних, бо колектив у нас великий, потужний, і тому робота спориться. І, звичайно, це прийом і розподіл там волонтерської допомоги по лінії територіальної оборони і по допомога у райони там Харкова, Сум, Чернігова. Власне, там є відповідальні люди, які за це відповідають і організовують. Ми створили психологічний центр допомоги. І тут не тільки досвідчені викладачі, а й студенти-магістри долучилися до цього. Є лінії, телефони, все є на сайті, і люди звертаються, розмовляють, консультуються, отримують допомогу. Наше студентство також організувалося і збирали кошти і на допомогу тваринам, бо багато людей, от, зокрема, були тут і випадки з Маріуполя і інших місць, ну, беруть своїх, як кажуть, домашніх, в тому числі і домашніх тварин. І ми, студенти, зібрали кошти, перерахували на цю допомогу. Профспілковий комітет у нас виділив кошти, ми закупили медпрепарати, рюкзаки для медичної служби територіальної оборони, от, і я от із головою профкому вручав це все. Так що, по суті, прийняли рішення на ректораті, щоб поки йде воєнний стан, щомісячно, щоб наш колектив перераховував одноденний заробіток на допомогу Збройним силам України. Тобто, організували цілодобове
чергування із числа військовозобов'язаних, які не призвані. Всі корпуса, всі гуртожитки, все охороняється, ну, власне кажучи, ректорат, директори інститутів, ну і керівництво університету щоденно на роботі, де, як кажуть, 24/7 ми на телефонах. Безумовно, це тилова робота, але хтось повинен і це робити, і, на мій погляд, університет з цими задачами справляється. Ви знаєте, що прийняті зміни, і ЗНО як такого не буде. Буде спеціальний режим для тих, хто хоче вступати на державний бюджет. Там по методиці тестування, хто буде за контрактами, поки що ситуація в кінцевому варіанті не прийнято, але мені бачиться це, що це буде надзвичайно спрощений режим, можливо, на рівні співбесід. От. Але тут треба не забігати наперед, трішки почекати, щоб уже можна було чітко довести ці алгоритми до наших абітурієнтів. Можливо, і не час щось таке говорити, треба, як кажуть, нам всім воювати, працювати, навчатися і вірити в нашу перемогу. І я переконаний, український народ здобуде цю перемогу над цим клятим російським ворогом.